А Папа Римський помолився за мир в Україні. Попри сильну спеку, на площі Святого Петра разом із Франциском молилися тисячі туристів і прочан з Білорусі та України. Сьогодні вони прибули до Ватикану на честь 150-ї річниці канонізації святого Йосафата, єпископа Української греко-католицької церкви білоруського походження. Окрім того, Папа Римський висловив свою підтримку Китаю. Зокрема, помолився за тих, хто загинув унаслідок зсуву ґрунту у провінції Сичуань.